Про українські потреби, зокрема в американському арсеналі, можуть розповісти українські захисники. Прикордонник Олексій Парасочка на повномасштабній війні з першого дня. Він тримав кордон на Волинському та Житомирському напрямках. Згодом воював на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Каже, коли в перші години російського вторгнення на сімейній нараді думали, що робити, рішення Олексія йти на фронт добровольцем підтримав 6-річний син. Нині малому 8, і він пишається тату. З прикордонником під час ротації зустрівся Євген Соломін. Син, тому йому тоді було 6 років, щось підійшов до мене, каже: «Тато, ти ж розумієш, що треба воювати?» Кажу: «Та добре, синок, сіли та й поїхали». Олексій згадує, як у родинному колі обговорювали початок повномасштабної війни. Мені брат подзвонив з Харкова, каже, що по окружній вже танки їздять, каже, російські. Каже, все, почалася війна. Далі зібрав речі і пішов у військкомат. Черга була кілометрова. Чекати не став. Рушив до прикордонної застави, де служив раніше. І за півгодини вже став у стрій. Зведений загін відправився на Волинь. Була загроза прориву ворога з боку Білорусі. Ну, танки там стояли з того боку вже зведені. Чути було гул машин. От. І наша задача була попередити, коротше, цих збройників, артилеристів. Це було наше мінне поле, ми якби знали, як там де ходити. А от росіянам, звісно, так боялися ці білоруси нашого квадрокоптера, і досі пам'ятаю. Як тільки піднімаються, вони там як таргани на кухні, чуш в різні боки. Коротше, дуже так було. Бачите, там старих прапорщиків, які там 100-метровку за 5 секунд, щоб там добігти цей, подзвонити начальству, щоб квадрокоптер піднявся. Окупанти так і не наважились наступати, а зведений загін невдовзі приступив до навчання та злагодження. Згодом поїхали на Житомирщину, звідти на Лиман. Так, це у нас ноль. Ось цей край поля наш, а слідуючі вже орки. От. От. Якийсь Коля чи що написано. Вон там на щиті Коля щось, не? Чи котик хочеш. Тут війною дихало все. Руський мір знищив та випалив усе живе. Росіяни звідси так втікали, що забули частину своїх військових. Але небезпека чатувала скрізь. Заміновано все, що лише можна було замінувати. Крок вправо зробив, дивився, там міна стоїть. Далі 200 метрів там одійшов, думаєш, вроді чисто, нічого, тільки туди, а там розтяжка, ще там якась проволока натягнута, там десь гачок висить на цьому, також на нитці, на дереві. Досить тяжко. Першотравневе, Борова, адмінкордон Харківської та Луганської областей. Цей район окупанти могли обстрілювати безперервно. Найдовший обстріл тривав 16 годин. Такі діла. Пішли живі, здорові. Будемо помалу збиратися. Все, хлопці поїхали. По нашому 34-му ВОПу було випущено приблизно 1500 пострілів за місяць. А із них знаєте, скільки було попадань? Одне. Кругом місячний ландшафт, коротше, дерев немає, там деякі верх корінням ростуть. Єдине, чим вони пристрілялися, це касетними боєприпасами. Я не знаю, як у них це виходило, але касетами нас крили 5 разів на день. Наші ДРГ не давали спокою окупантам. Якось знайшли цілий склад російських мінометів та снарядів. Знайшли склад з боєприпасами. От такі от штуки. Бачу, які? І там ще куча коробок лежить, і тут. І вон снаряд валяється. Гради є. Далі був фронт на Донецькому напрямку, утримання позицій неподалік Бахмута. Олексій каже, здавалося, ту руїну, яку лишають по собі росіяни, відбудувати нереально. Але ж ні. Українці навіть під кулями та ракетами повертають деокуповані села до життя. Їхали, ну, село розбомблене повністю. Там ні вікон, нічого немає, ні коробки стоять, там, де дах зберігся, де ні. Через 2 тижні їдеш, вже вікна забиті. Через 3 тижні вже все заштукатурено, все, забор стоїть. Люди відстроюються, люди повертаються. І, ну, якщо у нас такий народ, то звісно ми переможемо. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.